вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині учасник антитерористичної операції 5 років не може отримати житло, яке має виділити міська влада. Миколаївські правоохоронці затримали чоловіка за підозрою у збуті фальшивих грошей. У шостому турі першої ліги з футболу Миколаїв вдома прийматиме гірник «Спорт» з Горішніх Плавнів. Учасник антитерористичної операції з Нового Бугу намагається отримати житло від міської влади. Є програма Миколаївської обласної ради «Турбота», за якою купують квартиру чи будинок через співфінансування місцевого бюджету та обласного. Сергій Брянцев чекає на нове помешкання, бо після демобілізації жити немає де. Його старий дім спалили. Разом з Сергієм у Новому Бузі чекають на квартири ще 44 військовослужбовці. В такому будинку, повністю придатному для життя, проживає наш мер міста Нового Бугу Лагодієнко Максим Олександрович. А такий будинок міський голова Нового Бугу пропонує учаснику АТО ООС Сергію Брянцеву. Я від цього дому відмовився. Я від цього будинку відмовився, але зараз починають мені пред'являти, що ми тобі запропонували, а ти відмовляєшся. Носом крутиш. Дайте мені таке помешкання, щоб я зайшов і міг хоч якийсь час жити. Це за законом. Який ремонт буду далі робити, це вже мої проблеми. Люди, які живуть поруч, говорять, тут можна лише перебудувати все, хоча й з цим будуть проблеми. Ми рядом живемо і дивимося. Ми поруч живемо і наглядаємо. Ну, цей будинок потроху розвалюється, тому що литий, зі шлаку. Я свій будинок точно такий самий, кожного року ремонтую. І кожен рік все заново. Цей вже ремонту не підлягає. Сергій Брянцев стоїть у черзі на квартиру по програмі «Турбота» Миколаївської обласної ради з 2015 року. Чекав би і далі, якби мав де жити. Та його оселя згоріла 20 грудня 2019 року, коли той захищав Україну за контрактом у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців та 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Близько 3-ї години сталося загорання будинку за адресою КПК 52 місто Нового Бугу. Під час пожежі постраждалих немає. Пожежу було ліквідовано працівниками ДПРЧ-20. Міський голова Лагодієнко Максим Олександрович житла так і не надає. Я казав, що 3-го числа цього місяця був демобілізований. І зараз приходиться жити гостиниця, сйомні квартири. Сьогодні чоловік прийшов на зустріч з міським головою. Біля будівлі Новобузької міської ради підтримати зібралися побратими. Серед них учасник АТО Сергій Гулько. Сам у черзі вже 2 роки і 4 місяці. Зверталися, підождіте, все буде. Я стою ще перший на очереді. Так що вже за такі года я міг би, як то кажуть, так як по всіх інструкціях, навіть на суд подавати, там, рішати такі проблеми, тому що через 2 роки повинні були б мені як інваліду виділити. У нас ніхто нічого такого, як то кажуть, не думає, нікому ще. Хлопці, затовці, ті, що я знаю, нікому нічого не дали. Разом з Сергієм та депутатом обласної ради Олександром Бондарем піднімаємось до Максима Лагодієнка. Мера на місці немає. Завідувачка сектору з питань засобів масової інформації, зв'язків з громадськістю та роботи з правоохоронними органами Наталія Висоцька повідомила, що він у відрядженні, хоча знімальна група застала його вдома, у Новому Бузі. Наталія Висоцька пропонує Сергію Брянцеву написати заяву, яку розглянуть на найближчій сесії міської ради. Далі заява реєструється, ложиться в кошти міському голові, який її розписує, і виноситься на розгляд депутатського корпусу чи на сесію. Розглядається. Це буде в найближчий час, найближчий? Я не можу відповідати. Виявиться головайський голова, тоді він розгляне. Депутат Миколаївської обласної ради Олександр Бондар говорить, до нього часто звертаються учасники АТО ООС Нового Бугу щодо проблем з владою. Не вирішуються фінансові питання, що стосуються житла, здоров'я, виділення земельних ділянок тощо. Хоча Олександр Бондар запевняє, гроші на реалізацію обласної програми «Турбота» є. Чому їх не використовують – невідомо. Сума, яку потрібно передбачити в бюджеті – це 150-170 тисяч. Це ці 50%, які потрібно для співфінансування обласної. Якщо ці кошти будуть виділені, я впевнений, що до нового року таке житло можна купити.
Таких учасників та ветеранів АТО ООС, як Сергій Брянцев, у Новому Бузі 44 чоловіка. Черга не сувається з 2014 року. Радниця голови облради з питань АТО Вікторія Матієнко знайома з ситуацією. Говорить, наразі питання вирішуються. Брянцев стоїть на обліку, але в загальній черзі у Новому Бузі. На даний момент у програмі 50 на 50 по Новому Бугу у мене стоїть Сураєв Олег. Я Сергію пояснила, що йому треба написати заяву і встати на квартирний облік. Обов'язково. Якщо людина не стоїть на обліку, то про квартиру не може йти мова. Це програма 50 на 50. У цю програму мають право звернутися учасники бойових дій і члени сімей загиблих та отримати квартиру. Цей порядок створено з метою забезпечення житлом громадян та членів сімей з метою поліпшення житлових умов. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Сьогодні у Миколаївському окружному адміністративному суді приймали рішення щодо позову політичної партії «Слуга народу» проти міського виборчого комітету. Під час засідання вирішували питання законності реєстрації кандидатів до міської ради від партії «Опозиційна платформа за життя». Цю інформацію підтвердили у міськвиборчкомі. Аргументи позивача – у списках партії ОПЗЖ не була дотримана гендерна квота, і документи представники політсили подали пізніше передбачених законом строків. Суддя Євген Маріч перебував у нарадчій кімнаті майже 4 години. Його рішення – у позові відмовити. Всі дії міськвиборчкому визнати законними. Сторона позивача має змогу подати апеляцію протягом 10 днів з дня оголошення судового рішення. За минулу добу в Миколаївській області виявлено 179 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 4548 хворих. За добу – 3 летальні випадки. У місті Миколаєві за минулу добу захворіло 150 осіб, що складає 83,8% від загальної кількості захворівших за минулу добу. І цього захворіло в місті Миколаїв 3153 особи. Також за минулу добу захворіло в місті Первомайську 6 осіб, в Вітовському районі 7 осіб, в Іванницькому районі та місті Очакові по 5 осіб, 3 особи захворіло в Баштанському районі, 2 особи в місті Вознесенську і 1 особа в Вознесенському районі. Померло за минулу добу 3 особи, це 2 чоловіки, обидва 70 років, один мешканець Арбузінського району, інший мешканець міста Миколаєва. Знаходилось на стаціонарному лікуванні у Первомайській ЦРЛ та у міській лікарні номер 1. Також померла одна жінка 71 року, мешканка міста Миколаєва, знаходилась на лікуванні у міській лікарні номер 5. Цього померлих зареєстровано 102 особи. Одужало за минулу добу 19 осіб. Миколаївські поліцейські затримали 38-річного чоловіка, який намагався розрахувати закупівлю автомобіля фальшивими гривнями. Житель села Весела Балка Казанківського району розмістив в інтернет-мережі оголошення про продаж свого автомобіля Audi A6. На оголошення відкликався потенційний покупець, який домовився про зустріч і купівлю автомобіля. Але свою поведінку одразу викликав підозру, тому що не цікавився взагалі цим транспортним засобом, а готовий був одразу його придбати. Діставши гроші, власник авто побачив, що вони підроблені одразу, тому що на деяких купюрах була розмита фарба. Почав пред'являти претензії, на що зловмисник зателефонував комусь та попросив його терміново забрати. Чоловік зрозумів, що мав справу із злочинцем, тому схопив його, тримав разом зі своїми родичами до приїзду правоохоронців. 68 тисяч фальшивих гривень поліцейські вилучили та направили на експертизу. 38-річного чоловіка, який намагався збути підроблені гроші у виді банкнот номіналом по 500 гривень та незаконно придбати автомобіль заявника, слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження одразу за двома кримінальними правопорушеннями. За частиною першої статті 199 Кримінального кодексу України – це збут фальшивих грошей, а також за частиною другої статті 15, частиною першої статті 289 – це замах на незаконне заволодіння транспортним засобом. Санкції інкримінованих статей передбачають покарання до 5 років позбавлення волі. Зловмиснику вже повідомлено про підозру у скоєнні вказаних кримінальних правопорушень. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв. Дев'ята команда першої ліги проти третьої. 11 жовтня у шостому турі другого за статусом футбольного дивізіону України Миколаїв на власному полі прийматиме Гірник Спорт з Полтавської області.
Минулого сезону команди зіграли між собою два матчі. У першій зустрічі перемогу на виїзді здобули Корабели 1-3. У другому матчі сильнішою була вже команда з Горішніх Плавнів 0-3. У новому сезоні в рамках першої ліги команди зіграли по 4 матчі. Миколаїв під керівництвом Іллі Близнюка здобув 2 перемоги та 2 поразки. Корабели переграли херсонську команду «Кристал» і краматорський «Авангард» та поступилися харківському «Металісту 1925» і «Альянсу Сумщини». Гірник «Спорт» під керівництвом Ігоря Жабченка має у своєму активі 3 перемоги та 1 нічию. Команда з Полтавської області переграла Кременчуцький «Кремень», ВПК «Агрос» Дніпропетровщини і Тернопільську «Ниву», а також поділили очки з одеським «Чорноморцем». Матч між Миколаєвом та Гірник «Спорт» відбудеться 11 жовтня о 15:00 на Миколаївському центральному міському стадіоні. У спецпроєкті «Місцеві» Суспільне розповідатиме історії про проблеми, якими живуть люди в регіоні, і як їх можна вирішити на місцевому рівні, не чекаючи політичних рішень. Йдеться про медицину, інфраструктуру, житлово-комунальне господарство, екологію, освіту, безпеку та економіку. Наразі черга безпеки. Придбати, встановити та підключити 147 розумних камер відеоспостереження на вулицях міста. З цим питанням керівництво Нацполіції звернулось до депутатського корпусу під час сесії міської ради декілька місяців тому. На зараз розумні камери є лише в проєкті, який мандрує кабінетами міської ради. І гроші виділили, але половину від необхідної суми. За словами Нацполіції, поки в Миколаєві всього 6 розумних камер. Для чого саме потрібні ці камери та як зараз без них працюють правоохоронці – далі у матеріалі Олександра Гордієнка. Ці відео зафільмовані на камери відеоспостереження барів, кафе, магазинів. До поліції вони потрапляють після того, як оперативники звернуться до власника камер. Наші заклади знаходяться на розі вулиць з насиченим трафіком, тому до нас часто звертаються представники поліції за записами відеоспостереження. На жаль, вони не завжди інформативні, тому що вони переважно направлені на наші літні майданчики, а не на дороги. Відслідковують ситуацію на дорогах та вулицях міста тут, у ситуаційному відділі поліції. Зараз працівники ведуть спостереження через звичайні камери, які знаходяться на балансі міста. Їх придбали в рамках програми «Безпечне місто» близько 2 років тому, яка на сьогодні технічно застаріла. Таких камер зараз трохи більше 100, але спектр їх можливостей значно менший, ніж в тих, які мають закупити. Нові здатні більше – розпізнавати обличчя людей, автомобільні номерні знаки тощо. Зараз така розумна апаратура є тільки на в'їздах, виїздах з міста та у центрі. Підрозділи внутрішніх справ мають доступ до системи розпізнавання номерних знаків. Та інформація системи розпізнавання номерних знаків автоматично направляється до всеукраїнської системи ГАРПУН, яка вже перевіряє інформацію щодо розшуку стосовно того чи іншого транспортного засобу. Йдеться не лише про події на дорогах. З фото-відеоматеріалами працює і карний розшук. На відео потрапляють крадіжки, розбій, хуліганство. При встановленні в нашому місті таких розумних камер, в поєднанні з наявними базами Національної поліції, ефективність розкриття вуличної злочинності значно підвищиться. Для детального дослідження та експертизи фото-відеоматеріали направляють до Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Там з допомогою спеціальних сертифікованих програм роблять наступну судову фототехнічну експертизу. Питання, які вирішує судова фототехнічна експертиза, є такі, як встановлення державного реєстраційного номерного знаку транспортного засобу, зафіксованого на фото- або відеозаписах, визначення марки моделі, встановлення марки моделі, визначення швидкості транспортного засобу, визначення темпу руху людини, встановлення зросту особи, зафіксованої на камери. Також можна визначити наявність ознак монтажу, порівняти між собою зображення. За підрахунками, одна точка з камерою обійдеться місту приблизно в 50 тисяч гривень. Миколаївщина – остання
серед всієї України. У нас всього 6 камер. Закупівлю 147 камер спостереження з другої спроби підтримали депутати міськради. Це 7,5 мільйонів гривень. Але з цих грошей доступна лише половина, оскільки програму і зміни до неї затвердили після прийняття бюджету, її фінансування стало можливим лише за рахунок перерозподілу коштів, яких і так бракує через епідемію коронавірусу, пояснюють в департаменті фінансів. Чекаємо від поліції ті точки, які вони хочуть точно у вигляді ескізного проєкту. І після цього ми вже починаємо проєктування і надалі вже встановлення камер. Я думаю, в цьому році ми зможемо зробити хоча б частину. Наступного року гроші на реалізацію комплексної програми, зокрема і розташування розумних камер, обіцяють закласти в бюджет міста. Як швидко та чи у повному обсязі місто стане розумним, залежатиме вже від рішень депутатів наступного скликання. Олександр Гордієнко, Євген Сержук, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини випуску. На все добре, гарного вечора.